Католики Львова вийшли на вулиці проповідувати Воскреслого Христа. Впродовж 3 неділь після свята Пасхи за Григоріанським календарем у Стрийському парку Львова відбувалися зустрічі неокатехуменальних спільнот. Віряни ділилися із перехожими своїм досвідом віри і розповідали про силу Божу, котра проявилася у великих змінах їхнього життя. Була під час євангелізації і молитва за Україну, про сили вистояти нашому народу у війні. Участь у євангелізаційних зустрічах брали спільно католики обох обрядів – латинського і грецького, молодь і сім'ї разом із священниками.